Тепер російська мова у Слов'янську – регіональна. Про це міська рада поінформувала громаду через рішення 30-ї сесії. За нього проголосували, не дивлячись на протести та, за словами депутата Олега Зантова, порушення норм закону про доступ до публічної інформації. Зокрема, у рішенні йдеться, що російська в нас є регіональною на підставі перепису 2001 року. Відповідно до його цифр, приблизно 56% слов'янців спілкуються російською. Виконавчому комітету доручили до 31 жовтня розробити заходи з реалізації закону про мовну політику на території Слов'янська. Також до рішення внесли редакційні правки депутатів Ларіної та Кубриченко. Направлення в адрес президента Януковича, Кабінету міністрів і Верховної Ради обращення з просьбою придання російському язику статусу второго государственного. Підсумку сесії депутати вирішили клопотати про передання регіонального ландшафтного парку «Слов'янський курорт» у відання Донецькій обласній раді. Чиновники пояснили, наразі площа парку становить 50% природної території всього курорту, а кошти на його розвиток міська рада не має. Та чи знайдуться ці гроші в обласному бюджеті, поки невідомо. Ще одне рішення, що викликало резонанс – збільшення кількості заступників міського голови. На переконання окремих депутатів, замість того, щоб запроваджувати ще одне ставку, можна просто перерозподілити обов'язки між теперішніми заступниками. Ми не бачимо, ні разу не услышали отчета наших заместителей, які досконально сказали, що вот это они все делают, но они задыхаются. Та депутати не дослухалися і проголосували таки за посаду нового заступника з питань ЖКГ. І про персоналії. Від сьогодні почесними громадянами Слов'янська стали Володимир Єньов та Гертруда Гагацева. А от кандидатура історика Геннадія Пушкарьова депутатам чомусь не сподобалась. Натомість мер пообіцяла його зробити людиною року.